Ну, всіх однакові набори. Тут у нас для клею кольоровий картонка. Такий набір для школи отримає разом із портфелем хлопчик-другокласник, розповідає психологиня Олена Венгер. Подарунки в межах акції «Шкільний портфелик» роздали сьогодні дітям перших 11 класів волонтери благодійного фонду «Карітас Хмельницький». Ще раз називай прізвище. Ще раз називай прізвище. Рижанівський Ілля. Ілля. Всього 500 дітей отримають портфелі зі шкільним приладдям, розповіла соціальна педагогиня Вікторія Боднарчук. Із них 100 передали дітям у села Хмельницького району. Портфелики отримають дітки від 1 до 11 класу і також учні вищих професійних училищ. Тобто для таких студентів теж є набір канцелярії, щоб вони розпочали навчальний рік. Для 1 класу це більш такі набори малювання, для трудового навчання, там розмальовки кладемо або книжечки розвиваючі, а для 11-класників, ну, тобто старшої школи, це вже більше зошитів, більше ручок, олівців простих, лінійок. Вікторія Боднарчук каже, що року кількість сімей, які потребують допомоги, збільшується. До нас звертається багато людей, сімей, і таким сарафанним радіо розходиться інформація про наш фонд, і так вони один одному переказують і звертаються до нас, телефонують або приходять, або з інших служб або організацій ми також дізнаємось про сім'ї, які опинились в складних життєвих обставинах, і беремо їх під опіку. Це дуже гарна допомога для діток з інвалідністю. Це дуже велика допомога, як для таких багатодітних сімей, дітей з обмеженими здібностями, що така підтримка для батьків і поміч для нас. Після вручення подарунків для дітей відбулось шоу аніматорів та майстер-класи. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.